щодня там з вулиці, з подвір'я того СІЗО було чутно крики. Як і чоловіків, так і дівчат. Тобто вони, ну, вони знущалися, вони намагалися якусь інформацію з них, мабуть, витягнути. Ну, хлопці кричали: «Не надо, я не знаю, пожалуйста, пожалуйста». Ну, ну, постійно були ці крики. І це було найважче, тому що, ну, ти знав, що це українці. Навіть хай не з моєї бригади, ну, але це ж українці, і дівчата кричали, а ти сидиш і, ну, нічого ти не зробиш. Після 12 квітня 2022 року, коли Руслана разом із сотнями посестер та побратимів потрапила в полон, жінку перевозили 4 рази. СІЗО змінювались на колонії – Оленівка, Таганрог, Білгородська та Курська області. Там вже почалися допити, знущання, там побиття. Вони все говорили, ви нікому в Україні не потрібні. Так як я з Миколаєва, мені говорили, Миколаїв – це вже Росія, бери російський паспорт. Змушували співати гімн Росії. От, оце взагалі найтяжче було. Ще в Таганрозі, як тільки, по-моєму, в перший день, як нас туди заселили, сказали, вивчіть гімн, вивчіть ото прапор їхній, герб, що воно все означає. Ну, це вже прям не пояснити, як тяжко було взагалі читати той гімн. Ну, я, мабуть, поплакала годину, поки я його то все читала. А потім кожного ранку і вечора ми його співали. І треба було не то, що співати, а кричати. Намагались впливати психологічно, били та катували струмом. Це був офіцер. Я навіть його обличчя тоді бачила, він його не ховав. Але я так зрозуміла, що він був або на алкоголі, або на якихось препаратах. Він на допит мене викликав. Спочатку так побив, а потім ще й струмом. У жовтні 2022-го Руслану з іншими жінками перевезли до Таганрога. Далі знов дорога. Говорить, до останнього не вірили, що їх везуть на обмін. Ми вийшли, відкрили очі, побачила чоловіка в бронежилеті з синьо-жовтою стрічкою. І він сказав, ласкаво просимо в Україні, вирівняйте свої спини. Коли ти 6 місяців про це кожного дня постійно думав, чекав, і нарешті це здійснилось. Після повернення – лікування та реабілітація, відпустка та повернення на службу. Говорить, та сама рота і посада. Сумнівів, чи служити далі, не було. Пригадує перші важкі бої. Каже, було недостатньо досвіду. Досвід з'явився дуже швидко. Система добре пишеться на книжках. В реальності трішки відбувається по-іншому. Особливо, коли тебе там часу, то зовсім трішки. Ну, з'явився досвід, і вже на автоматі все відбувається. Руслана Нуца – кавалерка ордену за мужність 3-го та 2-го ступенів. Медикиня розповідає, стати військовою мріяла з дитинства та не шкодує про свій вибір. Нині відслідковує кожний обмін військовополонених та сподівається на скоріше повернення побратимів та посестер. Назарій Рубаняк, Валентина Гурова, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.